Всім привіт! Сьогодні у Сполучених Штатах Америки великі вибори. Там американці вибирають собі новий парламент, новий конгрес. А США для нас зараз це найважливіша країна, яка надає нам найбільше допомоги у нашій боротьбі проти рашистів. Тому зрозуміло, що нас цікавить, як зміниться влада у США і як це вплине на нашу боротьбу. І ось зараз із цим ми і будемо розбиратися. Мене звати Арсен Данилюк, ви на каналі Львів Медіа. Ставте лайк до цього відео, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Отже, кого обирають американці? Тут, мабуть, треба сказати, що американська виборча система, вона не схожа на українську демократію чи на європейські парламентські демократії. Там досить складна система, і комусь вона може здатися навіть архаїчною. Ну, але треба пам'ятати, що американський конгрес був заснований ще в 1798 році. В той час в Європі панували абсолютистські монархії. А Сполучені Штати – це доволі традиційна країна, там поважають політичні традиції, тому деякі звичаї збереглися в них і донині. Отже, Конгрес – це двопалатний парламент. Нижня палата представників – це 435 депутатів, які представляють всю американську націю. Це мажоритарка, кожен конгресмен чи конгресвумен обирається в себе на окрузі, вони залежать від кількості мешканців, десь в середньому 520 тисяч американців мають одного представника у Нижній палаті Конгресу. Ну, але кожен штат має мінімум одного представника, і їх переобирають кожні два роки. Перший раз їх обирають разом із президентом. І так склалося, що та партія, яка перемагає на президентських виборах, перемагає і на виборах до Палати представників. Ну, це логічно, тому що якщо ти демократ і йдеш голосувати за Байдена, то ти заодно проголосуєш і за демократів, або якщо ти республіканець і йдеш голосувати за Трампа, то заодно проголосуєш і за свого представника від республіканської партії. Так воно і сталося два роки тому. Демократи мають зараз невелику більшість у Палаті представників. 220 проти 212, там ще кілька місць є вакантні. А через два роки відбуваються наступні вибори, так звані проміжні, тобто рівно половина президентського терміну минула і повністю оновлюється склад Нижньої палати, Палати представників. І зазвичай у ці проміжні вибори партія, чий президент зараз при владі, ці вибори програє. Це теж має свою логіку, тому що за два роки вже накопичуються якісь претензії до влади, якесь незадоволення, і виборці мають можливість його висловити, а незадоволені люди зазвичай голосують активніше, і, схоже, цього року так і станеться, ну, але про це трошки пізніше. І ще є верхня палата Конгресу, це Сенат. Там вже сидять представники не цілої нації, а окремих штатів, по два представники від кожного штату. В США це 50 штатів, тобто виходить 100 сенаторів. І з їхніми виборами все дещо складніше. Кожен сенатор обирається на 6 років, але що два роки там переобирають третину сенаторів. Тобто кожні два роки склад Верхньої палати Конгресу змінюється на одну третину. І от сьогодні, зараз американці обирають третину свого Сенату. Зараз в американському Сенаті така унікальна ситуація склалася. Там рівно по 50 представників демократичної і 50 представників республіканської партії. І в такій історії вирішальний голос має віце-президент Сполучених Штатів Америки. Це, зрозуміло, представниця демократичної партії Камала Гарріс. Отже, в Сенаті зараз мінімальна, з перевагою в один голос, більшість у демократів. Я зараз не буду детально розбирати прогнози. Скажу тільки, що майже всі оглядачі, прогнозисти і навіть букмекери очікують, що найімовірніше республіканці переможуть на виборах до Палати представників, до Нижньої палати Конгресу. Шанси на те, що вони будуть мати більшість і в Сенаті, десь пів на пів. Ні шансів на те, що демократи збережуть більшість і в Палаті представників, і в Сенаті, практично немає. Тут треба сказати, що допомога Україні в цій виборчій кампанії не на першому місці для американців. В їхній політичній повістці є інші питання, які більше цікавлять американського виборця, і це, в першу чергу, інфляція. Цього року вона сягла 8%.
Тут можна сказати, що нам би їхні проблеми. В Україні зараз маємо 25% інфляції, вона найімовірніше зросте до кінця року до 30%. Але американці до такого не звикли. 8% інфляції вони такого не бачили вже років 40. І зрозуміло, що республіканці не можуть прийти попри такий подарунок долі. Вони говорять своїм виборцям, от бачите, до чого вас довели демократи, як зросли ціни. А ми прийдемо до влади і ми це виправимо, ми зменшимо вам податки, ви будете менше платити податки, відповідно, у вас буде залишатися більше грошей. На другому місці в американській повістці – це питання абортів. Справа в тому, що в червні цього року Верховний суд США, там переважають консерватори, вирішив, що право на аборт не є конституційним правом для американських жінок. І кожен штат має право визначати, чи дозволяти аборти, чи забороняти аборти. І консервативні штати відразу почали забороняти у себе аборти. Це викликало багато скандалів, багато хто цим обурений. І вже демократи намагаються це використати це обурення для того, щоб мобілізувати своїх виборців. Але що з військовою допомогою Україні? До початку виборчої кампанії обидві партії США запевняли українців у своїй підтримці, так звана двопартійна підтримка. Дуже мало насправді є питань зовнішньої чи внутрішньої політики в Америці, де обидві партії мають однакову думку, але, власне, допомога Україні була одним з таких питань. Але якщо ти в опозиції, то ти маєш критикувати владу, особливо під час виборчої кампанії. Це, звичайно, популізм, але, ну, на жаль, зараз популізм працює в сучасних демократіях, нікуди від цього не дінешся. І тут варто сказати, що риторика республіканців розділилася. Є ті, які кажуть, що допомагати Україні – це добре, це блага справа, правильно. Але демократи, адміністрація Байдена неправильно допомагають Україні. Україні потрібно ще більше допомоги. Так, Міч МакКоннелл, це лідер республіканців у Сенаті, у Верхній Палаті Конгресу, вважає, що Байден допомагає недостатньо, треба більше. І він недавно закликав надати Україні додаткові протиповітряну оборону, ракети, які б'ють на великі відстані, а також більше гуманітарної та економічної підтримки. І пообіцяв, що якщо в Сенаті буде республіканська більшість, то, власне, республіканці над цим працюватимуть, будуть вимагати, щоб Україна отримувала ще більше допомоги від Америки. Але є республіканці, які вважають, що допомогу в Україні треба, ну, якщо не зменшити, то якось поставити під більший контроль. І лідер республіканців вже у Палаті представників Кевін Маккартні, який найімовірніше стане наступним спікером Палати представників, він недавно заявив, що в разі перемоги його партії Байдену буде важче проводити через Конгрес військову допомогу для України. Він сказав, що американці не готові виписувати Україні чеки, в яких не стоїть конкретна сума допомоги. Україна важлива, але в той же час вона не може бути єдиним, чим займається адміністрація президента. Ну, добре, хоч визнав, що Україна – це важлива. І, звісно, найбільше уваги в Україні привертають заяви трампістів. Тут маємо такий приклад. Конгресвумен Марджорі Тейлор Грін заявила недавно на мітингу, що в разі республіканської більшості в Конгресі Україна не отримає від США ані жодної копійки. Цю заяву, звісно, рознесли відразу по своїх помийках російські пропагандисти. Звісно, виставили так, начебто це позиція всієї республіканської партії. Це, звісно ж, маніпуляція, це неправда. Це позиція, насправді, однієї депутатки, однієї конгресвумен, і то з тих найбільш відбитих трампістів. Ну, такий собі Ляшко по-американський, так, щоб було зрозуміло. До речі, Росія не зрадила своєї традиції втручатись в американські вибори. Цього тижня «Нью-Йорк Таймс» опублікувала статтю під назвою «Росія відновлює своїх тролів і ботів напередодні проміжних виборів у вівторок». У цій статті йдеться про те, що Росія активізувала свої ботоферми у соцмережах, тобто це персонажі в соцмережах, які поводяться, наче вони американці, але насправді під цими ніками сидять якісь найняті люди в Росії і пишуть свої коментарі, пишуть свої пости, обливають лайном президента Байдена, демократів, нарікають, що надто багато грошей витрачається на допомогу Україні. Ну, мета таких дописів зрозуміла – розпалити гнів у консервативних, легковірних
американців, переконати їх в тому, що Україні допомога не потрібна, не треба допомагати Україні. Ну, таке міжконтинентальне ІПСО Росія оце вміє, на жаль. Ну і ще одна не дуже приємна для нас новина. Трамп повертається, принаймні хоче повернутися. Сьогодні він заявив, що 15 листопада, рівно через тиждень, зробить дуже велику заяву. Ну, всі розуміють, про що буде ця дуже велика заява. Він заявить, що буде вступати у президентські вибори 2024 року. Ну і нагадаю, що це той самий Трамп, який наприкінці липня цього року сказав, що Україна мала би домовлятися із Путіним, відмовлятися від Криму і від вступу до НАТО, і тоді, можливо, би війни не було. Ну, але що маємо в підсумку? Схоже, республіканці ще не мають якоїсь одностайної думки про те, що робити з Україною, допомагати більше, допомагати менше, чи допомагати якось по-іншому. Але більшість республіканців сходяться в тому, що допомога потрібна. Ну, зрештою, передвиборча заява – це одне, а реальна державна політика після виборів – це трошки інше, і тоді, напевно, градус неадекватності дещо зменшиться. І тут є кілька факторів на нашу користь. По-перше, оборонний бюджет Сполучених Штатів вже прийнятий на наступний рік, і там немає зменшення військової допомоги для України. Тобто вже на наступний рік американська влада запланувала, що буде нам допомагати. По-друге, допомагаючи Україні, американські конгресмени допомагають і собі. Ну, бо Україна не отримує гроші, Україна отримує зброю. А цю зброю виробляють американські виробники, які, власне, отримують державне замовлення від Сполучених Штатів, отримують гроші. Ну і потім дехто з конгресменів може приїхати до себе на округ і сказати, ось бачите, я домігся, я пролобіював збільшення замовлення на наш збройний завод, створив робочі місця. А 20 конгресменів, вони взагалі купили акції американських виробників зброї, сподіваючись на те, що ці акції зростуть в ціні, бо ж виробники отримують державне замовлення. І, по-третє, у Байдена є ленд-ліз. Це такий план Б, це механізм, який ще досі жодного разу не був застосований. Нагадаю, що це механізм, який дозволяє Байдену допомагати вже не дарувати Україні зброю, як це відбувається зараз, а свого роду позичати цю зброю, за яку потім ми або повертаємо, або якщо нема що повертати, то виплачуємо. Але він це може робити взагалі без жодної згоди Конгресу. Конгрес цього року дав йому таке право, дав йому в руки такий механізм, і він поки що не був застосований, ну просто тому, що нема потреби, бо американський Конгрес виділяє гроші і без ленд-лізу. Ну і найважливіше – це те, що американці не перестали нас підтримувати. Нема ніякої втоми від війни, це все вигадки російської пропаганди. 20 жовтня, якщо не помиляюсь, Чекаська рада з глобальних питань провела опитування громадської думки в США, і ось його результати. Економічну допомогу Сполучених Штатів Америки Україні підтримує 71% опитаних. 72%, тобто майже 3/4 американців, підтримують військову допомогу, передачу зброї, військової техніки Україні. І 58% американців, більше половини опитаних, готові навіть продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, навіть якщо при цьому їм доведеться більше платити за газ чи за продукти харчування. Я не думаю, що кому-небудь в американській політиці, крім найбільш маргінальних її представників, що хто-небудь наважиться піти проти такої суспільної позиції. Але звісно, що все в руках Збройних сил України, які показують, що вміють дуже ефективно використовувати американську військову допомогу. Така зараз ситуація. Чекаємо на результати виборів. Перші результати, думаю, будуть вже завтра. А якщо ви додивилися це відео до кінця, то я вам дякую. Якщо ви ще не поставили лайк під цим відео, то ставте і зробіть це зараз. І взагалі підписуйтесь на наш канал. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.